Шерлок одружився. Вперше на сцені Харкова презентують ексцентричну музичну комедію про Шерлока Холмса. Режисер Олексій Дугінов зізнається, що не хоче повторювати вже досить відомі образи детектива. Хоче відійти від шаблонів та створити власний образ Шерлока, який запам'ятається харків'янам надовго. Сюжетна лінія головних героїв, вона не нарушена. Тобто по п'єсі дійсно присутствує вот эта история о том, что главный герой ведет расследование. Имеется в виду оригинальная пьеса? Да, оригинальная пьеса. То есть он ведет расследование, с кем завтракала его жена. Казалось бы, бытовая ситуация, и даже здесь ведется следствие. Після майже десятирічної перерви в співпраці з театром за створення костюмів до вистави взявся відомий український модельєр Константин Пономарьов. Дизайнер зізнається, спочатку постало питання, де ж все-таки розгортаються події. І ми поняли, що Англія все-таки буде більш забавний, як би. Учитывая, що це все-таки комедія, то хотілося, щоб вже починає з появлення актера на сцені, вже зрителю було весело, щоб как бы, то, що він увидить, вже визивало у нього добру улыбку. Поэтому отсюда аллюзии вот в сторону немножко викторианского стиля, немножко стиля королевы у женщин. Отсюда вот строгий Холмс. В спільному проєкті на сцені будуть грати солісти опери Харківського театру опери і балету імені Лисенко та актори театру «Мандригал». Головні ролі Холмса і Ватсона виконають Владислав Кульов та Константин Новіков. Образ дуже складний, як по мені. Но он настолько интересный, что он захватывает, он поселяется в тебе, он буквально рождается сразу, и шаг за шагом, крупица за крупицей он складывается. И если признаться честно, наверное, это один из самых интересных героев. Моїх. Що також цікаво, знаються організатори, це буде перший досвід акторів у роботі з симфонічним оркестром. Вони будуть співати під живу музику. Константин Новіков розповідає, що з Владиславом Кульовим вони грають разом вже не один рік. Але саме ці ролі розкривають їх талант зовсім з іншого боку, знається актор. С одной стороны, зрителю это будет интересно, понятно и близко, потому что каждый с таким сталкивается в своей жизни, в принципе, в той или иной мере. Вот. Но с другой стороны, это бытовая ситуация, которую нужно сыграть так, чтобы зритель за нами пошел, зрителю було цікаво приходити і перший, і другий, і в десятий раз. Загальний стиль костюмів Константин Пономарьов описує як Лондон від едвардіанських часів до 1960-х. За словами модельєра, для кожного героя вигадали свої родзинки. Та були і досить цікаві історії в створенні костюмів. Розрив мозку для будь-якого дизайнера. Ладно, ми вирішуємо цю задачу. Але тут мені приводять місіс Хадсон. Которая, ну, у нас две актрисы, играющие миссис Хадсон. Одна хороша своими формами, другая хороша своим ростом. Но дело в том, что формы и вот этот вот рост, они никак не совместимы. Прем'єра вистави пройде в Малому залі оперного театра 6, 21 та 26 березня. Аліна Тюхай, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.